Україною шириться російський молодіжний рух ПВК «Редан», учасники якого збираються великими групами в громадських місцях і влаштовують сутички з представниками інших субкультур. Цей рух має певні символи. Субкультура – це зазвичай якийсь зовнішній одяг. У когось є зачіски специфічні такі, у когось одяг. Саме субкультура «Редан», вони люблять темні кольори. І четвірки. Це там така культова в них четвірка. Назва походить з аніме, в якому є злочинне угрупування під назвою Геней Рьодан або Павуки. Прихильників руху було помічено у Харкові, Києві, Івано-Франківську, Полтаві та Дніпрі. Найчастіше про місце зустрічі підлітки домовляються через соціальні мережі. Ці субкультурні бійки йдуть через меседжери, через телеграм-канали. Сьогодні вони пишуть, так, зустрічаємось там-то, там-то, б'єм тих-то. Завтра вони пишуть інше. Вони можуть за годину, за дві мобілізувати велику кількість молоді, яка навіть не буде вникати, що ж вони роблять. Якщо молодь, особливо підлітки, не об'єднуються в спортивному клубі, команді або школі, то вони починають вигадувати субкультури, вважає Сергій Петрикей. Такої ж думки і психологи. Проте важливо спостерігати за тим, аби вони не мали агресивних проявів. Підлітки об'єднуються в групи, для них це також властиво. І ці групи, вони не вміють ще об'єднувати за щось. Вони об'єднуються проти когось, так? Проти когось, хто інший, хто не такий, як я. І, власне, ці ми, вони воюють один проти одного. І ще причиною такої поведінки може бути і те, що десь за півроку, за 8 місяців після травматичних подій, а ну дійсно на наш регіон ну всі зазнали дії впливу такого сильного травматичних подій, спричинених повномасштабною війною, у підлітків може про з'являтися такі посттравматичні прояви. Одна із характеристик такої реакції – це є невмотивована агресія, є прагнення до ризику, є імпульсивність. Психологи радять батькам встановити максимально довірливі стосунки з дітьми та за можливості заохотити їх до відвідування різноманітних секцій або гуртків.